Говори. Хочу передати привіт Полтавщині. Я сам родом із Зіньковської області, району області, Полтавської області. Говорить не вмію на камеру, зразу кажу, дякую за допомогу, за посилки, як ти кажеш. За галушки полтавські. Без них нікуди, без вас теж нікуди. Дякую за все. Скоро додому вернемося всі. Дай Бог. Все буде добре.